Так. Кіло 800. З одного блока кіло 800. Це за кого? За цього. А де більше? Кіло 875. Хорошо, тепер гриби в ящик. Ну, скільки блок важить? Ну, процентно. Ми не будемо всі блоки важити, ну, один можемо зважити. О, якраз не тисячу. Ти їх стоячи би ставила? Отак. А ну, це оцей, так? Да? Почекай, почекай. Ну, зваж один блок. Той, що ти зібрав. Тобто скільки субстрата? З блока 7560. Ну, тобто він був десь 8-9. Приблизно вихід виходить... 10,5 кілограм був цей блок. Тобто вихід виходить десь до 20%. Ну, 20%, грубо говоря. 20%, так. Чому можна почитати? Ну, і зачищається. Це давай потім. Все, остальне можеш старювати просто і це, і не гратися. Я ще хочу одну попробувати. Ну, дивися, любу. Яку? Ну, цей давай. Штамка 17. Це два не помальше. І оце. Ну, от кіло 600. Це тільки перша хвиля. А це ще друга, через 10 днів. Це там грам десь 800 ще, навіть. Ці от лишай, збирай поки, то, щоб побільше. Це ще чуть-чуть воно підтягнеться до вечора. Що, ще один два? Ні, та хватить гратися, давай. Да. Зваж якийсь такий от там цікавий, якщо хочеш, ну оцей. От. Отут. Отакий от теж інтересно. Тут мені неінтересно. Ну оцей давай, от там три таких. Давай. Раз. Чотири дирочки собою. Та непонятно звідки. Та з бокового. Оця тут мало. Тут поперегу. Кіло 400. Кіло 400. Все, давай масивом зачищай це все діло. Потім будемо гратись тут. Так, все, ставлю один ящик. Время, деньги. Щоб вони краще їх не м'яти. Краще не хай менше буде, але більше ящиків. Давай. Просто вагу. От зразу накидувати ящиками. Тут їх писати. Скажи, скільки попередньо? Чекай, що ти
хочешь. Якщо не два жива, там, не знаю, що там. А ти хочеш потім, типу, понаскладувати, а потім... Так не вийде, треба потрохи, або по 4, або по 5, ще невідомо. Я знаю, що... Треба перший раз поїхати, що ти що хочеш. Може, взагалі, от його, в мене. Бачиш, оце, о, тут трошки...